Шановні одесити та мешканці Одеської області, російські окупанти вчергове ракетними ударами зруйнували декілька генеруючих об'єктів енергетичної інфраструктури України. Тому завтра, 20 жовтня, по всій країні будуть вводитися обмеження постачання електроенергії. Починаючи з 7 години ранку до 23 години вечора, необхідно мінімізувати користування електроенергією. Це необхідно, аби спростити процес відновлення зруйнованої інфраструктури. Обмеження електропостачання торкнуться абсолютно всіх областей України, в тому числі і Одещини. Відзавтра необхідно максимально обмежити використання електричної енергії всіма споживачами. Особливу увагу варто звернути на відключення нічної ілюмінації, яскравого освітлення вітрин великих торговельних мереж та центрів, освітлення зовнішньої реклами, великих банерів на АЗС, сіті-лайтах та бігбордах. В містах буде обмежене і використання вуличного освітлення. За окремим графіком планується відключення від електричної енергії підприємств, які є найбільшими споживачами в Одесі та Одеській області. Звертаємося з проханням мінімізувати використання електроживлення і до населення. Так зазначає у своєму зверненні начальник Одеської обласної військової адміністрації Максим Марченко. Планові відключення в Одесі та Одеській області не торкнуться підприємств життєзабезпечення критичної інфраструктури, хлібозаводів, об'єктів охорони здоров'я, станцій швидкої медичної допомоги, підприємств водозабезпечення та водовідведення. У значній мірі великий об'єм споживання електроенергії пов'язаний з споживанням домогосподарств регіону. Тому, шановні мешканці Одещини, якщо завтра ви зможете використати менше електроенергії, то це суттєво допоможе енергосистемі та зменшить потребу у подальших аварійних відключеннях. Звертаємось до вас з проханням поставитись до цієї ситуації з розумінням і серйозно. Це вимушені кроки. Разом із тим енергетики працюють над тим, щоб забезпечити в подальшому стабільну, надійну та безперебійну роботу енергосистеми. На фронті Збройні Сили України захищають не лише нашу країну, а й кожного з нас особисто. Тому у цей критичний момент ми маємо бути згуртованими, як ніколи. Завтра, впродовж дня, Одеська обласна військова адміністрація буде оперативно інформувати усіх мешканців Одещини про перебіг ситуації та графіки відключення електроенергії.